Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білашева. Затор міжнародного значення. Трасу Київ-Чоп заблокувала фура із яблуками. Що сталося на дорозі? Річки на вулицях і крига з неба. Західною Україною прокотилися потужні зливи з градом. Якого лиха наробила негода? Над прірвою у місті Косові провалюються в урвище будинки і городи. Чи втримаються школа і дитсадок? Жертви ненависті. Чому американський хлопець розстріляв людей у синагозі? Та чи сам спланував цей злочин? На Донбасі сьогодні 6 обстрілів. Противник бив по українських позиціях, зокрема, із забороненої зброї. Найгарячіше було в околицях Широкиного та Пісків. Детальніше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Левенок. Частенько бувають СПГ, там АГС, був одне час, коли там по іншій позиції гарати прилітали, ну, тобто гарат партизан, тобто одиночні заряди. Ні, мабуть, нічого не помінялося. Великоднє перемир'я? Ні, тут такого нема, кажуть наші бійці. Передова неподалік окупованої Горлівки. Солдати з нетерпінням чекали на свята. Сподівалися, буде тихо, бо ж воювати на Великдень – то великий гріх. Але війна триває. Будь-який орієнтир бойовики використовують для прицільного вогню. Стрілкової зброї – це автомат і кулемет по нашим позиціям. Ну, але ми змогли дати їм достойну відсіч. Ну, десь біп, так сказати, йшов пару годин, години, дві-три, і потім все стихло. Армійці кажуть, атаки на українські позиції для окупантів закінчуються кепсько. Супротивник має втрати. Бій зав'язався, тривав всю ніч, і потім після цього вони вже до нього не підходили. Попри щоденні обстріли на цій позиції, жоден з наших бійців не постраждав. Настрій святковий, солдати відзначають Великдень. Військові до цього свята ставляться по-особливому. Христос воскрес. Воістину воскрес, люди говорять. Сьогодні ми відмічаємо, сьогодні ми приїхали покропити святою водою наших хлопців, намастити їх святим Божим єлеєм, призвати Божий покров, милості, благословіння на хлопців, призвати мир на Україну, щоб ця клята війна вже закінчилася, всі хлопці повернулися додому. І також благословити наших хлопців, щоб Бог їх укріпив, дав їм сильний, міцний дух. Христове воскресіння в окопах зі своїми солдатами зустрів командувач об'єднаними силами генерал Наєв. Крашанки, битки і смачна Пасха. Я виграв. Українському народу необхідна віра і сила. А ми об'єднані і сильні. З такою силою ми здолаємо ворога. А з тою вірою, яка у нас є, ми обов'язково переможемо. У те, що бойовики дотримуватимуться режиму тиші, армійці не вірять. Щовечора в Зеленці нишпорять їхні розвідники. В небі літають безпілотники. Ворожа зброя не мовчить. Працює артилерія їхня зліва, виходить, і моментами буває сюди також прострілюють з пулеметів. Та солдати певні, війна закінчиться перемогою України. А до того вони готові боронити її до останнього. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ривун, Віталій Юденко. Подробиці телеканал «Інтер». Ретельно фіксують. У Москві відреагували на слова Зеленського щодо видачі російських паспортів жителям окупованого Донбасу. Речник президента Дмитро Песков заявив, що усі заяви переможця виборів президента України ретельно відстежують та беруть до уваги. Раніше у дописі на своїй сторінці у Фейсбуці Володимир Зеленський порадив Путіну не гаяти час та не намагатися спокусити громадян України російськими паспортами. Британських лордів змусять розкривати усі зв'язки із Росією, особливо бізнесові. Таким чином, Лондон сподівається припинити лобіювання інтересів Москви членами Верхньої палати парламенту. Чому для лордів розробили спеціальний закон, знає Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Новий законопроект – це відповідь на минулорічне розслідування газети «Таймс» щодо бізнес-зв'язків британських парламентаріїв із Москвою. Йдеться про тих лордів, які обіймають посади в російських компаніях та отримують зарплати з багатьма нулями. Звісно, працювати на інші країни в Британії не заборонено, але журналісти побачили чітку залежність між бізнес-інтересами та висловлюваннями членів Палати лордів. Зокрема, у 2014-му Роберт Скідельський критикував
запровадження санкцій проти Росії через анексію Криму. Сам він є членом ради директорів компанії «Роснефть». Його колега лорд Пітер Траскот головує у консультативній раді Russian Golden Fund. Він номінував Путіна на Нобелівську премію миру у 2013-му, а нещодавно закликав Лондон покращувати відносини з Росією. Наразі відомо про десяток лордів, які продовжували відпрацьовувати зарплату у Москві навіть після застосування зброї масового ураження новачок у Солсбері. Країни, які намагаються підірвати Захід, використовують слабкі місця в політиці та ЗМІ. У Великій Британії є сильні засоби масової інформації, але одним із наших слабких місць є відсутність прозорості у політичній системі. Отруєння новачком у Солсбері показали, що ми повинні ліквідувати прогалини, за допомогою яких агенти іноземної розвідки використовують наше відкрите суспільство та економіку. Членів Палати лордів у Британії не обирають. Титул дарує королева за поданням прем'єр-міністра. І контроль над перами набагато м'якший, ніж над виборними депутатами з нижньої палати. Приміром, на відміну від лордів, члени Палати общин зобов'язані декларувати свій прибуток від іноземних компаній та розкривати кінцевих власників підприємств, на яких вони працюють. Але тепер це стосуватиметься усіх членів парламенту, щоб можна було чітко простежити їхні рішення та голоси. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». У Харкові невідомий кинув гранату у відчинене вікно автомобіля. Від вибуху постраждав 45-річний гравець харківського аматорського хокейного клубу Олексій Тараненко. У непритомному стані чоловіка доправили до лікарні. Зараз він у реанімації. Нападника знайшли по гарячих слідах. Ним виявився 33-річний безробітний харків'янин. Поліції він пояснив, що гранату знайшов на вулиці, не знав, чи справжня вона, і вирішив пожартувати, кинувши у вікно першої ліпшої автівки. Нападника суд лишив під вартою. Кримінальне впровадження відкрили за статтею «Замах на вбивство». Покарання до 15 років за ґратами. І за цією ж статтею розслідують і вибух у селищі Опішня на Полтавщині. Там постраждала жінка. Вона їхала на мопеді вулицею, коли здетонувала граната F1. У жінки осколкові поранення, їй надали допомогу, але не шпиталізували її. Снаряд кинув місцевий 35-річний житель, поліція його вже затримала. Захистити здобутки останніх 5 років, обіцяє президент Петро Порошенко. Він сьогодні побував у Львові. Про що іще говорив, знають наші кореспонденти. Свій сьогоднішній робочий візит до Львова Петро Порошенко розпочав із покладання квітів до пам'ятників Героям Небесної Сотні та загиблим українським воїнам. Після поминальної служби на Личаківському кладовищі до храму Святої Софії. Там президенти з дружиною та дітьми взяли участь у святковому молебені. На Львівщині, на Галичині ніколи не втрачали оптимізму, ніколи не втрачали віру в перемогу. І ми точно не здамо нічого, що було завойовано за останні 5 років. Оце було завойовано дякуючи підтримці львів'ян, дякуючи підтримці українців. І без цієї підтримки нічого б не було. Після богослужіння зустріч Петра Порошенка із львів'янами на Шевченківському полі. Дякуємо! Дякуємо! У своїй промові президент стверджує, головне, Україна не має втрачати здобутки останніх 5 років. Що таке воскресіння? Це віра в перемогу життя над смертю. Віра в перемогу добра над злом. І ми так само віримо всі, що добро в Україні переможе. І що ніхто і ніколи не забере українців почуття власної гідності, відродження держави, відродження нації, яку величезними жертвами ми здобули за останні 5 років. І це стало можливим лише завдяки вашій підтримці. Вашій потужній довірі. Крім того, Петро Порошенко подякував виборцям за довіру, а своїй дружині – за підтримку. Я хочу подякувати тут у Львові своїй Марині. Оце найкраща перша леді. Не втрачайте віри в перемогу. Не втрачайте віри в Україну. Не втрачайте віри в нашу армію. Не втрачайте віри в нашу віру. І не втрачайте віри в нашу мову. Бо це є той державний фундамент, який дозволить нам подолати бідність, увійти в Європу, захистити через
членство в НАТО і зробити Україну, вивести її на таке місце, яке вона по-справжньому заслуговує. Після цього президент вирушив до центру Львова. Лариса Зубенко та Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер. В Естонії стартували військові навчання Збройних сил «Весняний шторм» за участю України. Триватимуть вони 3 тижні. Загалом у маневрах візьмуть участь понад 9 тисяч військових із 13 країн. На місце проведення навчань доставили сотні одиниць техніки, зокрема і танки. У повітряний простір Естонії піднімуть бойові літаки та вертольоти. У головному штабі сил оборони країни попередили про незначні пошкодження другорядних доріг, лісів та полів, але усі збитки за них обіцяють відшкодувати. Скульптуру в пам'ять про всіх солдатів, які загинули в бою, незабаром презентують у столиці. Монумент Христа Спасителя з'явився в Україні нещодавно у Києво-Печерській лаврі. Що у цій скульптурі особливого і хто майстри? Про це далі. 9 тисяч квадратних метрів мармурові брили і майже рік копіткої роботи. Саме стільки знадобилось для створення скульптури Христа Спасителя, яка стоятиме в Києво-Печерській лаврі. Робота виконана на замовлення меценатів. На самом деле, ця скульптура це точна копія скульптури, яка знаходиться в Марселі. Єдиний нюанс, там ця скульптура виконана із кераміки, а ми вже підібрали натуральний камінь. Обирав матеріали і коригував роботу майстрів намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Саме його ідея була втілена в життя. Я посетив Францію і був в одному храмі, де побачив, ну там зовсім по-другому на полу це зображення. І мені Я давно хотів щось зробити таке пам'ятне і благодарність тим, хто дав свою життя за віру, отечество і за нас з вами. Монумент виконаний за технологією кращих скульпторів. Аби досягти ідентичності з оригіналом, художники створили зменшену модель і доправили її з Марселя сюди, до Києва. Скульптура Спасителя була складна. Там выполнялось несколько технологических приемов уникальных. Абсолютно повторяем эту пластилиновую модель, заводим ее в компьютер. А вже після створення тривимірного зображення почали роботу з мармуром. До слова, його якість та доставку контролювали на всіх етапах. Матеріали везли не просто з різних країн, а з різних континентів. То ми приміняли камінь із 3 країн. В общем-то, в этом была и сложность для того, чтобы изготовить такую скульптуру. Мы привезли камень белый Поларис из Македонии, значит, Галала – это с Египта. І з Іспанії. Технологія створення скульптури надзвичайно складна, адже жодного права на помилку майстер не мав. Саме тому обговорювали кожну найменшу деталь. Робоча частина фрез покрита тонкою-тонкою алмазною пилью. Ну вот, она очень твердая, и она позволяет обрабатывать любой камень. На больших оборотах, скажем. Да. Обороты вращения фрезы в среднем от 16 до 21 тысячи в минуту. А вже після розпочалась копітка робота. Это как раз та мастерская, где уже после станков, после того, как главное сделано на оборудовании, художники доделують і приводять, як говориться, в відповідність. Загалом це не перша робота, яку підприємство виконує для Києво-Печерської лаври. Але над цією скульптурою кожного дня протягом року працювали більше 20 майстрів. І це лише в одному цеху. 12 чоловік. Іменно в цьому цехі. 12 чоловік. Взагалі на фірмі працює більше 100 чоловік. Ну, кожен займається своїми процесами. У нас багато різного обладнання. Та не все зводиться до роботи, зізнається виробник. Це замовлення було особливим. Ви знаєте, Києво-Печерська лавра – це взагалі особливе місце. Ми розуміємо прекрасно, що все це залишиться для наших поколінь. І, мабуть, в зв'язку з цим наші відчуття, мабуть, навіть складно описати. Я сподіваюся, що наші потомки теж побачать цю роботу і будуть об цьому вспоминать. Независимость от вероисповедования, независимость от национальности, потому что во все времена воины отдавали жизнь за людей, за свое земное отечество, потому что плохой гражданин земли никогда не будет гражданином неба.
Офіційно презентувати скульптуру планують вже завтра на Печерських пагорбах. Варто зазначити, що оригінал монументу знаходиться у Франції, а копія – лише в українській святині. Юлія Жешко та Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Сніг з градом і вулиці річки. Захід України на Великдень накрила потужна стихія. Шквальні дощі та грози пройшли майже по всій Тернопільщині. Близько 30 населених пунктів знеструмлено. Після сильних злив затоплені міста і села Львівщини. На відео, яким діляться люди у соцмережах, видно, як потоки води зносили все на своєму шляху. Вулиці стали непроїзними. У Тернополі рятувальникам довелося визволяти із підтопленого автомобіля пасажирів, серед врятованих двоє дітей. Окрім дощів, область засипало ще й рясним градом. Крижані кульки розміром із перепелине яйце повбивали цвіт на фруктових деревах і понищили городину. Життя над прірвою. У місті Косів на Прикарпатті десятки будинків, а ще й дитячий садок, і школа може будь-якої миті знести гірська річка. Берег, на якому вони розташовані, ось уже півстоліття ніхто не укріплює. Про цю проблему ми розповідали торік і отримали запевнення від чиновників, що її вирішать. Чи змінилося щось, перевірила Жанна Дучак. Буквально на днях об'їхав, цілий берег упав. Ну там пару тонн вже є, бо це оцих тріщин, оце де я зараз стою, цього ще не було. Глибочезні тріщини і западини. Берег обвалюється на очах. Разом із тоннами землі у річку сповзають дерева, будівлі і навіть криниця. Забрало, була стодола і стайня. Наполовину поділена. І вся рухнула, кажу, що став ранком, все вже у річку до того. Тепер ходжу, вибираю там якісь речі, от бачите, стоїть плитка, що я готовий, щоб обкласти навкруг на бордюри. Похилилась уже і хата. Грунт осів, і потяг за собою, і цю скину, на якій вже утворились тріщини, які... Як ще буде потужніше, то все скина піде туди. Щороку вода захоплює кілька метрів берега, розказують люди. На цих кадрах сад минулого літа. Нині частини дерев уже немає. Дивіться, яке дерево, яке коріння величезне, як все суне. От. Туди страшно стояти. Я ночі не сплю. Встала, подивилася, як тут. Ще яблінка на місці, значить, ще добре. Як яблінки вже не стане, самі бачите, вже половина її у дорогу пішла. 15 метрів від хати до плоту, рахуйте. А що далі? Як тут за один сезон дощів того літа пішло 25-30 метрів, відкололо. У небезпеці не тільки людські оселі. На березі річки дитячий садочок та початкова школа. Від них до прірви всього кілька метрів, а провалля відразу за ось цим парканом. Зупинити сув може тільки укріплення берегів, про що міську раду люди просять уже не перший рік. Та чиновники запевняють, немає коштів. За попередніми підрахунками, на роботи потрібно до 17 мільйонів гривень, а це більше, ніж цьогорічний бюджет міста. Те, що залежить від міської ради, ми подали всі необхідні екологічні запити. Маємо інформацію, що обіцяли нам, що цього року десь обласна рада посприяє з виділенням коштів. Спочатку на проектно-кошторисну документацію, а потім уже по результатах тієї документації вже будемо працювати далі. Та в обласному управлінні екології налаштовані не так оптимістично. Кажуть, щороку отримують сотні аналогічних запитів. Однак екологічних коштів на всіх не вистачає. Тому що проект профінансували, раді жителям Косова звернутися додатково до депутатів, які, власне, і вирішують, кому передусім виділяти гроші. З даної території десь є безпосередньо народний обранець, якому довірили люди також. Довірили те, що він є депутат від певної від міста Косова. Я думаю, що варто було б йому також десь звернутися до обласної ради щодо безпосередньо важливості цього об'єкта. Із цьогорічних 120 мільйонів гривень екологічних коштів 80 обласна рада розподілила ще в березні. Решту роздадуть в серпні. На укріплення берега у Косові, якщо і виділять, то лише на розробку проектно-кошторисної документації. А ось гроші на самі роботи міській раді доведеться шукати, швидше за все, уже наступного року. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, Подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
Щонайменше 30 людей загинули і 13 зникли безвісти внаслідок повеней із сувів на індонезійському острові Суматра. Стихійні лиха викликали потужні тропічні зливи, що не припинялися кілька днів поспіль. Річки повиходили з берегів та підтопили на околишні селища. Із зони лиха довелося евакуювати щонайменше 12 тисяч жителів. Та дощі не припиняються, влада побоюється нових зсувів ґрунту та подальшого підвищення рівня води. Після низки терактів на Шрі-Ланці тимчасово заборонили носити одяг, який закриває обличчя. Відповідне розпорядження видав президент країни. Заборона стосується будь-яких видів головних уборів, які заважають ідентифікації людини. За словами представників влади, такі заходи допоможуть силам безпеки у пошуках бойовиків, які все ще залишаються на волі після терактів 21 квітня. Утім, у мусульманській спільноті Шрі-Ланки занепокоєні тим, що заборона може сприяти загостренню міжрелігійної напруженості. Вищий орган ісламських учених країни зазначив, що підтримує короткотермінову заборону з міркувань безпеки, але закликав владу не забороняти носити паранджу та нікаб на законодавчому рівні. Думаю, це для нашої ж безпеки. Зараз дуже складна ситуація на Шрі-Ланці. Бойовики досі на свободі, а коли в людини закрите обличчя, правоохоронці навіть і не можуть визначити, чоловік це чи жінка. Таким чином злочинцям дуже зручно ховатися. Ми повинні обов'язково прикривати волосся, а не все обличчя, тому все гаразд. Нічого поганого у цій забороні не вбачаю. Злочин на ґрунті ненависті. У Каліфорнії триває розслідування кривавого побоїща, що сталося цими вихідними. Розстрілу у синагозі міста Повий. Що з'ясувала поліція, знає Дмитро Онопченко. Повий – каліфорнійське містечко неподалік Сан-Дієго, де лише 50 тисяч жителів. І всі один одного знають, тож для них ці події – суцільний жах. Адже це не просто кримінал, а, як вже заявила влада, злочин на ґрунті ненависті. 19-річний Джон Ернест. Поліція його затримала. У суботу ввечері в бронежилеті і шоломі увірвався до місцевої синагоги і відкрив вогонь. Одна людина загинула, постраждали четверо, зокрема діти і місцевий рабин. Я озирнувся і бачу картину, яку складно описати словами. Молода людина стоїть, направивши рушницю на мене, і я дивлюся прямо йому в обличчя. Він у сонцезахисних окулярах, отже я не можу побачити його очей, не можу зазирнути в його душу. Я завмер. Злочинець стріляв не цілячись і вигукував прокляття євреям. Постріл за пострілом прямо в мене. Я затулив обличчя руками. На цій руці в мене тепер немає вказівного пальця. Хірурги 4 години проводили операцію, намагаючись врятувати мою ліву руку. Жертв могло бути набагато більше, але ситуацію врятував ось цей чоловік, місцевий житель. Почувши постріли, він увірвався в синагогу. І 19-річний стрілець, який відчував себе таким сміливим в оточенні старих і дітей, злякався. Я закричав на нього і, схоже, налякав, тому що він випустив з рук зброю, розвернувся і втік. А що ви йому такого сказали? Обізвав його міцним слівцем і сказав: «Сучий сину, я тебе вб'ю зараз». І молодик злякався. Поліція відпрацьовувала різні версії, шукала зв'язок затриманого з екстремістськими групами, опитала більше сотні свідків і провела обшуки, але врешті з'ясувала – злочинець спланував напад сам. За кілька годин до того, як сталася стрілянина, користувач із ніком Джон Т. Ернест. А нагадаю, саме так звуть чоловіка, який здався зараз поліції, опублікував в інтернеті лист повний антисемітизму і ненависті. Він писав, його надихають дві людини. Той, хто вбивав людей у синагозі у Піттсбурзі, і той, хто атакував мечеть у Новій Зеландії. До цього моменту стрілець був поза підозрою, але тепер слідчі припускають, що це не перший його злочин. Затриманого перевіряють на причетність до вандалізму там же, в Каліфорнії, в містечку Ескондо, де трохи більше місяця тому під час ранкової служби намагалися підпалити мечеть. Нападник залишив тоді послання – графіті на парковці, теж зв'язавши свій злочин із гучним терактом в мечетях Нової Зеландії. А Сан-Дієго сьогодні в жалобі, адже в багатонаціональному місті ніхто не міг припустити, що ненависть здатна вбивати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Києві маршрутка протаранила славуту. Постраждали четверо людей, водій і троє пасажирів легковика. Серед них двоє дітей. Їх доправили до найближчої лікарні. Аварія сталася на вулиці Гната Юри у Святошинському районі. За попередніми даними, легковик раптово вилетів на перекрестя. На місці ДТП працюють правоохоронці. Вони встановлюють усі обставини автопригоди.
і через іншу аварію ускладнено проїзд міжнародною трасою Київ-Чоп. Напередодні на Рівненщині лоб у лоб зіштовхнулися вантажівка та легковик. Це сталося, коли легковик виїхав на зустрічну смугу для обгону. Від удару його розвернуло і відкинуло у відбійник. А фура перекинулася і повністю заблокувала проїзд трасою. У причепі було близько 20 тонн яблук. Вони висипалися на дорогу. За кермом вантажівки був громадянин Сербії. Він не постраждав, а от водій та двоє пасажирів легковика у лікарні. Щоб відновити рух трасою, рятувальники працювали 6 годин вночі. Поки що вдалося звільнити лише одну смугу. На Запоріжжі відкрили навігацію козацьку. За 20 кремезних чоловіків вирушили сьогодні у похід на стародавній Чайці. Куди тримають шлях і заради якої мети, дізналися наші кореспонденти. У похід козаки беруть найнеобхідніше – чай, крупи, сало, хліб та воду. А от жінок жартують ні-ні. Це ж чайка, це частинка Січі. Так що жінкам тут не місце. Пробачайте нас, дівчата. А ось без чого ніяк не обійдуться в поході, так це без цієї козацької ікони. Вона показує три козацьких основних роди – лісовики, межовики, степовики, які поєднує і показує єдність України. Похід триватиме 4 дні. Підуть униз по Дніпру, відвідають Капулівку, Кам'янську Січ та Мамаєву могилу. Кажуть, вирушають у мандрівку, щоб відродити традиції козацького судноплавства. А ще вшанують пам'ять отаманів Івана Сірка та Костя Гордієнка. На веслах планують подолати майже 1500 кілометрів. Впевнені, сили вистачить. До речі, щоб козака допустили на Січі до морського походу, він мусив пройти певні випробування, в тому числі проплити дніпровські пороги. Тільки тоді він допускався, а це 72 кілометри. Перед тим, як відчалити, молитва на березі. А розподіл обов'язків уже на човні. Хто із вас найменший? Кому? Скільки років? 30. Ну, похоже. Як зовут? Віктор, ти будеш юнгай на кораблі. Новопризначений юнга зізнається, у такому поході вперше, але веслувати вміє. Да, я рибак, в мене є досвід, є лодка вдома, так що я гребсти вмію. Загалом команда на Чайці не лише із Запоріжжя. Тут козаки із Січеслава, Кропивницького та Черкас. Дехто навіть при зброї, з перначем та шаблею. Тренуватися, щоб була. А вдруг якісь бусурмані на нас нападуть, чим ми будемо відбуватися? Шаблюкою. Короткі проводи і чайка нарешті відшвартовується. На Хортицю козаки повернуться 2 травня і обіцяють привезти не лише враження, а й землю з тих місць, де побувають. Щоб потім висипати її на кургані миру, єдності та перемоги, який тут козаки почали створювати ще у 2014 році. Костянтин Редін, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Черкасах на Великодні свята вирішили відродити стародавні слов'янські традиції. Світлий тиждень, як і багато століть тому, місто зустріло кривим танцем, веснянками і навіть масовим обливанням водою. Станіслав Кухарчук усе бачив. Таких масштабних святкувань Великодня у Черкасах вже давно не було. На центральній площі міста зібрались сотні людей. Гуляли, співали і навіть разом пустились у стародавній обрядовий танок. Кривий танець стародавні слов'яни виконували під час веснянок, аби розбурхати сили природи. Вже за часів християнства саме з кривого танцю починався світлий тиждень після Великодня. Але ця традиція з часом забулася і ось тепер знову починає відроджуватись. Олексій зізнається, раніше ніколи й не чув про цей обряд, але взяв у ньому участь. А вдома обов'язково прочитає про його історію і дворічному синові розповість. Традиції – це невід'ємна частина навіть нашого життя. Бабушки, дядушки, батьки – всі притримували, ну, дотримувалися традицій. І святик скаже, і я буду притримуватися традиції. З виконання веснянок та кривого танцю у слов'ян обов'язково починався поливаний понеділок. В дохристиянську епоху наші пращури наділяли воду чудодійними властивостями. Сьогоднішні святкування в Черкасах теж без водних баталій не обійшлись. На Соборній площі підготували величезні чани, а водій Микола привіз цілу цистерну, аби поповнювати боєзапас учасників. 4,5 куба. Що холодно, погода сьогодні прохладна. Якби було тепло, вода б вся пішла. Микола ніби у воду дивився. Через прохолодний вітер та хмари з 200 бажаючих обливатися зважились хіба з 10 учасників. Та й ті переважно школярі.
12-річний Микита за кілька хвилин боїв, мокрий до нитки. Про історію поливаного понеділка хлопець знає небагато, але в це веселе дійство вкладає свій сакральний зміст. Щоб посвятити там Пасхи, яйця, ну і себе. Священник коливав. Освятилися чи ні, а от замерзли учасники ні в року. Та на щастя всіх постраждалих у водних баталіях в приміщенні мерії чекали теплі ковдри та гарячий чай. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці. Телеканал «Інтер». В Україні подорожчують закордонні паспорти та ID-картки. Про це повідомляє прес-служба держпідприємства «Документ». Із 1 липня оформлення ID-картки коштуватиме 345 гривень. Однак, якщо документ потрібно отримати швидко, за 10 днів доведеться заплатити 471 гривню. Що ж до закордонного паспорта, то його вартість становитиме 682 гривні, якщо документ потрібен раніше. Його можна оформити за 7 чи навіть за 3 дні, проте доведеться сплатити 1034 гривні. За підрахунками чиновників, таке підвищення збільшить надходження до місцевих бюджетів цього року приблизно на 200 мільйонів гривень. У Норвегії, Швеції та Данії скасовано тисячі авіарейсів. Пілоти провідного перевізника скандинавських країн SAS уже четвертий день страйкують. Хочуть підвищення зарплати на 13%. Авіакомпанія піти на такі вимоги не може. Тим часом в аеропортах величезні черги, натовпи розлючених мандрівників. За попередніми даними, цими вихідними свої рейси пропустили щонайменше 170 тисяч пасажирів. Акції авіаперевізник за ці дні здешевшили на 3,5%. Ми не дійшли згоди з керівництвом. Це стосується усіх питань. Хотіли б говорити важливі нюанси щодо зарплат і, перш за все, умов роботи, графіків і угод про співпрацю. Керівники авіакомпанії відмовились з нами говорити. Вони просто схрестили руки та хитали головою увесь час. Откровення Жан-Клода Юнкера, президент Єврокомісії, дав інтерв'ю польській газеті. Оскільки після європейських виборів він залишить свою посаду, Юнкер поговорив з журналістами відвертіше, аніж завжди. Згадав і про Україну. Як саме, розкаже Олена Абрамович. Чи вважає польську владу демократичною і чому кілька років тому назвав угорського прем'єра Віктора Орбана диктатором? Такі питання цікавили польських журналістів. Єврокомісія на чолі з Жан-Клодом Юнкером останнім часом гостро критикувала Варшаву за згортання демократії. Подібні зауваження лунали й на адресу Будапешта. Утім, диктатором Віктора Орбана Юнкер, каже, називав жартома. В особистому спілкуванні я роками називаю Орбана диктатором. Якось на саміті в Ризі перед нами були увімкнені мікрофони, і я жартома привітався, як зазвичай. Особисто в мене з ним добрі стосунки. На запитання, чи є демократом польський екс-прем'єр і нинішній лідер керівної партії Ярослав Качинський, Юнкер відповів, що зустрічався з ним лише раз у 2005-му. І останні намагання призначити зустріч були марними, бо Качинський не відповів. Та до Польщі президент Єврокомісії ставиться прихильно. Польща має свою трагічну історію. Саме вона та Угорщина почали процес демократичних перетворень у Центральній Європі. Після Другої світової війни Польщі та іншим країнам регіону довелося зростати в тіні. Ми не мали такого досвіду. Ми виросли на сонці. Для Польщі, Румунії, Угорщини будівництво нових суверенних держав було нелегким завданням. Через перетворення проходить і Україна, зазначив Юнкер. Євросоюз допомагає як може. Жодна інша держава за межами ЄС не отримувала такої підтримки, зауважив він. На думку Юнкера, новообраний президент Володимир Зеленський не проти євроінтеграції і, схоже, курсу на Росію теж не бере. Я дуже уважно слухав заяву обраного президента і не виявив жодної істотної різниці між ним і Порошенком щодо Росії. Те, що він прагне завершити війну на сході України, Москві не допоможе. ЄС чекає від Володимира Зеленського посилення боротьби з корупцією, зауважив Юнкер. Чи буде Брюссель так само активно допомагати в цьому Києву, залежатиме вже від наступника Юнкера Манфреда Вебера, який, ймовірно, посяде крісло президента Єврокомісії. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Іспанська головоломка, партія прем'єра Педро Санчеса, виграла дочасні парламентські вибори, але не здобула більшості. Соціалістам доведеться домовлятися з іншими політичними силами і формувати коаліцію. Але експерти вже кажуть, що досягти успіху у цих переговорах буде складніше, ніж виграти вибори. Чому, розкаже Тетяна Логунова. Іспанського прем'єра Педро Санчеса вітають однопартійці. Кілька місяців тому, після того, як парламент не ухвалив запропонований урядом проект бюджету, він оголосив дочасні вибори. І соціалісти їх виграли. Соціалістична партія виграла вибори, виграло майбутнє і програло минуле. Перш за все, я хочу подякувати 7 300 000 іспанських чоловіків і жінок, які віддали за нас свої голоси. Дякую від усього серця. Перше місце на виборах – це заявка на формування урядової коаліції. Санчес запевнив, переговори стартують найближчими днями. Втім, з ким будуть домовлятися соціалісти, прем'єр не уточнив. У нас буде одна умова – це повага до Конституції і боротьба за соціальну справедливість. Значно цікавіше, які умови висуватимуть потенційні союзники. Партія Санчеса, за попередніми даними, отримає 123 місця в парламенті. Її найімовірніші партнери – ліва політсила «Ми можемо» – 42. Для більшості не вистачає 10 з гаком мандатів. І не виключено, що шукати підтримки Санчесу доведеться у регіональних націоналістичних партій. Допомогти Санчесу можуть ліві республіканці Каталонії, у них є 15 депутатських мандатів. І умови, на які прем'єр навряд чи піде. Вони, наприклад, хочуть знову підняти питання про незалежність Каталонії. До речі, від лівих республіканців до парламенту пройшли і кілька каталонських політиків, яких зараз судять за організацію референдуму про незалежність. Будуть у парламенті Іспанії вперше за останні 40 років і ультраправі популісти. Партію «Голос» представлятимуть 24 депутати. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Президент Туркменістану зачитав реп про жеребця. Свій виступ глава держави приурочив до національного свята Ахалтекінського скакуна. Його у Туркменістані відзначають 27-28 квітня. У дуеті з лідером виступив його онук. Разом вони заспівали пісню про ровача, улюблене лоша Берди Мухамедова. Вірші до пісні президент склав самостійно, а онук поклав їх на музику. Яка країна вирішила змінити столицю, де успішно посадили літак із палаючим двигуном, та яка стрічка зараз б'є рекорди зі зборів у прокаті? Про це та інше у нашому огляді. В Індонезії вирішили перенести столицю – Джакарти до іншого міста. В уряді зазначили, нинішня столиця має серйозні проблеми з розвитком інфраструктури. Наразі розглядається три варіанти – місто Паланкарая в провінції Центральний Калімантан, округ Танакбумбу в Південному Калімантані, а також район Пенаджам у Східному Калімантані. Процес перенесення може тривати до 10 років, як це було столицями в Бразилії, Малайзії та Казахстані. На півночі Мозамбіку потерпають від сильних повеней. Їх спричинив циклон Кеннет, що обрушився на регіон минулого четверга. Подекуди під водою опинилися цілі населені пункти. Зруйновано сотні будинків, загинуло 38 осіб. Без електрики – десятки районів. Наразі евакуйовано близько 30 тисяч жителів. Рятувальники намагаються дістатися найвіддаленіших поселень, мешканці яких опинилися відрізаними від світу. Попереднього разу внаслідок нищівного циклону Ідай загинуло 600 осіб. В Нігерії група озброєних людей викрала двох іноземців, які працювали на нафтовій свердловині місцевої компанії. Це сталося у штаті Рейверс на півдні країни. За повідомленням поліції, викрадені є підданими Великої Британії та Канади. Триває пошукова рятувальна операція. Це вже другий подібний інцидент у цьому штаті. 25 квітня там викрали двох працівників нафтової компанії Shell. У мережі показали відео посадки літака, в якого зайнявся двигун. Інцидент стався з Боїнгом авіакомпанії Zimbabwe Airways у небі над аеропортом Йоганнесбурга у Південно-Африканській республіці. На кадрах видно, як під лівим крилом літака періодично з'являються спалахи. Попри усе, літак успішно приземлився. Постраждалих немає. За основною версією, займання двигуна спричинив птах, що потрапив до турбіни.
У Китаї конфіскували фальшиві конструктори Лего на 26 мільйонів євро. Під час рейду у місті Шенчжень поліція затримала 4 працівників компанії «Лепін», яка виготовляла підроблені деталі. Як зазначають правоохоронці, у жовтні 2018 року шанхайська поліція виявила, що конструктори фірми «Лепін» надзвичайно схожі на ті, що випускає Лего. З'ясувалося, що скопійовані креслення Лего були відправлені на фабрику в Шенчжені для масового виготовлення іграшок та подальшого продажу по всьому Китаю. Фінальна частина месників б'є світові рекорди прибутковості. Уже за перший вікенд показу стрічка зібрала 1 мільярд 200 мільйонів доларів. В останній частині фантастичної саги супергерої розпочали бій з міжгалактичним злодієм. Очікують, що стрічка зможе зібрати понад 2,5 мільярди доларів у світовому прокаті. Попередній фільм саги «Месники. Війна нескінченності» у перший вікенд зібрав вдвічі менше – лише 640 мільйонів. Справжні витвори мистецтва створює зі звичайних яєць житель Волині. Анатолій Бойко із Володимира Волинського розробив унікальну техніку – вишивку металом на яєчній шкаралупі. Мереживо для писанок майстер виготовляє із бронзи і срібла, а свої шедеври інкрустує камінням Сваровські та бурштином. Як це вдається, дивіться у наступному сюжеті. Його називають волинським Фаберже. Цей титул житель Володимира Волинського Анатолій Бойко здобув за мистецькі шедеври на звичайнісінькій яєчній шкаралупі. Він винайшов дуже багато способів її обробки. Він її поєднує з іншими сучасними матеріалами, з дорогоцінними матеріалами. І взагалі він може здивувати. Майстер з Волині створює мережевне плетиво для писанок з бронзи та срібла. Використовує курячі, гусячі, страусині і навіть перепелині яйця. В середині того гусиного яйця куряче яйце. Куряче яйце, воно так само зроблене системою шкатулки, і воно теж відкривається. Всередині нього яйце перепілки. В Анатолія власна техніка, секрети якої він не розкриває. Майстер робить заготовки як для звичайної писанки – миє, видуває, сушить. Тоді береться за декор. У кожному виробі є національні символи. Буквально в цих я зашифровую певні символи, які мають певне значення, певні знаки. От навіть от в хаотичному вроді узорі, який споглядається як ажурний, але він зложений із певних знаків і символів, які от йдуть від часів Трипілля. У творчому доробку волинського майстра є яйця, інкрустовані камінням Сваровські, бурштином та цінними металами. Анатолій Бойко – єдиний в Україні, хто опанував унікальну техніку витягування яєчної шкаралупи. Ну, до сих пір ще нікому не вдалося. Це у мене теж випадково так вийшло. Навіть напутаю так, що навіть сам не розумію, що це реально, щоб так можна було зробити і шкаралупи. Ось оця робота. Це все витягнута шкаралупа. Я її розрізав на дуже-дуже таку тонку смужку, озобив металом і крутив отак. Чоловік прикрасив уже понад 300 яєць. Майстер працює звичайнісінькою бормашиною і безкоштовно вчить дітей робити ажурні шедеври. Я займаюся писанкарством, мені дуже подобається ця справа, але цим я ще ніколи не займалась. Я спробувала квіточку вирізати ось. Та сердечко. Ну, робота, я скажу, клопітка дуже, але мені сподобалось. Я думаю, що я ще спробую попрацювати в такій техніці. Різьбою на яєчній шкаралупі майстер займається більше як 10 років. Робота Анатолія Бойка – відомий поціновувачем мистецтва в усьому світі. Гліб Аврилов, Сніжана Сидорок, Микола Веселюк, подробиці телеканал «Інтер», Волинська область. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.